Президент Беларусі Александр Лукашенко прийняв сьогодні кадрове рішення у дочиненні до керівництва шерегу республіканських СМІ, передає Білта. Назначені нові керівники Білтелерадіокомпанії і газети СБ «Білорусь сьогодні». Їх будуть узначалювати відповідно Іван Ейсмант і Дмитрий Жук. Керівник держави так само узгоднив призначення Ігора Луцького генеральним директором закритого акціонерного товариства «Столичне телебачення». На виборчих участках розпочалося дежурство членів комісії. Тепер у визначений час кожен виборщик може удокладніть, чи унесений він у списи для голосування. До 9 лютого уключно дежурства будуть організовані з 17 до 19 годин, у суботу 10 лютого з 12 до 14. З 13 лютого, коли почнеться термінове голосування, участкові комісії будуть відкриті з 10 до 14 і з 16 до 19 годин. У Білорусі сьогодні планується укоренити електронні кермаші вакансій. Пляцовка їх проведення стане портал Державної служби зайнятості. Соіскальники зможуть у режимі онлайн знайомитися з вакансіями на ринку праці і накеровувати наймальникам своє резюме. Паралельно протягнеться практика проведення звичайних кермашов вакансій як агульногородських, так і міні-кермашов, а так само дзен предприємствов. У Гомелі закритий рух транспорту по вулиці Волотовської. На участку від вулиці Сожської до вулиці Шпітальної йдуть витворчі роботи. Обмежування буде діяти до кінця лютого. Водителям при складанні маршруту руху необхідно улічувати цей факт і бути уважливими. Активісти БРСМ допомагають збирати сніг пожилим людям. У кожній районній організації створений штаб волонтерських отрядів. У першу чергу допомога оказується інвалідам і ветеранам Великої Вітчизняної війни. Номер телефону для зворотів 60 15 57. В обласному центрі пройдуть кастинги конкурсу «Містер Гомель-2018». Організатори запрошують до уділу хлопців в узрості від 18 років і ростом від 180 см. Кастинг відбудеться 16 лютого у городському центрі культури з 18 до 19 годин і 18 лютого з 15 до 16 годин. Жури буде оцінювати зовнішні дані, вміння триматися на сцені і відповідати на каверзне питання. Фінал конкурсу «Містер Гомель-2018» відбудеться 22 красовика.